Доброго ранку всім! Сьогодні вашій увазі ми пропонуємо італійський салат з овочами та хлібом. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Хліб, помідори, цибуля, кримська, олія оливкова, базилік та зелень. Цей салат виник в стародавній Італії. Бідні селяни хліб пекли один раз в тиждень. Вони його нарізали, замочували в холодній воді та додавали до салатів. Хліб просочувався ароматом овочів та салату і ставав м'яким та смачним. Ми теж нарізуємо, в даному випадку, батон невеликими кубиками і будемо замочувати його в холодній воді та підсушувати. Підсушуємо хлібчик в духовці 15 хвилин при температурі 200 градусів. Помідори нарізуємо півкільцями. Панцанелу італійці готували переважно в літній спекотний час. І смак салату був дуже вишуканий. Його ще називали старечою їжею, так як хлібчик розмочувався і добре було його прожовувати. Перекладаємо наші помідори. Цибулю кримську теж нарізуємо півкільцями. З'єднуємо з помідорами. Додаємо сухарики. Промите та просушене листя базиліку рвемо руками. Додаємо наш салат. Додаємо ще зелені, трошки кропу, солим, перчим до смаку, заправляємо оливковою олією, перемішуємо, перемішуємо так, щоб наші сухарики просочилися соком помідорів, овочів та зелені. Викладаємо в тарілку. Прикрашаємо базиліком та подаємо до столу. Італійський салат панцанелла готовий. Гарного вам настрою та приємного дня!